Президент Румунії Клаус Йоганіс назвав російські удари по інфраструктурі на Дунаї неприйнятними. Таку заяву румунський очільник зробив після масованої атаки Росією ударними дронами портової інфраструктури Ізмаїла Одеської області в середу 2 серпня. За словами Йоганіса, атаки росіян відбуваються у безпосередній близькості до його держави та є воєнними злочинами. Цитуємо, удари російських окупантів впливають на здатність України передавати свої продукти харчування тим, хто потребує у цьому світі, кінець цитати. Українське місто Ізмаїл Одеської області розташоване на лівому березі річки Дунай, а з протилежного боку берега лежить румунське селище Плауру. Нагадаємо, напередодні російські загарбники нанесли Ізмаїльському порту суттєвих ушкоджень, знищено майже 40 тисяч тонн українського зерна, на яке очікували країни Африки, Ізраїль та Китай. Також унаслідок російських обстрілів, пошкоджень і великих руйнувань зазнали елеватор, зернові ангари, резервуари одного із вантажних терміналів, виробничі, складські та адміністративні приміщення. Сильно понівечена і триповерхова будівля морського вокзалу. Як повідомляв раніше обозріватель, 24 липня Росія випустила 15 ударних дронів по об'єктах порту Рені на Одещині. Це місто, як і Ізмаїл, межує з Румунією по річці Дунай. До речі, усі атаки росіян по прикордонних українських містах неподалік від Румунії бачили самі ж румуни зі своєї території.